Ми знаходимося в Twitch Lounge, і зараз ми таки змогли вихопити для вас людину 3201 ММР, здається, в якої 260, я набрехав. 3260 ММР, але тим не менш він отримує прямі інвайти на всі турніри, як від Valve, так і ні. Це як так? Чіт – це чіти. Я взагалі давним-давно вже розказував, що нема смисла і грати, затротити там по 17 годин в день. Це взагалі якийсь нонсенс. Ти сидиш, шпілиш, набив 8 тисяч там і так далі. А потім ти заходиш, а в тебе якийсь там нубас з твоєї фліні, не туди вкастував блекхол, і все, і ти вилітаєш з турніру, нікуди не попадаєш. І толку з того, що ти там тренувався по 17 годин. А тут ти проснувся з утра, почухав пузо, пішов, подивився доту, трошечки щось там в мікрофон поговорив, порозслаблявся, вечором бухнув пивка, ліг спати, кайф, і все одно попадаєш на всі турніри. Коротше, коментувати набагато круче, ніж грати. Це робота мрії. Ну що ж, повертаючись до самого івенту, це було просто вау. От фінал, це було щось неймовірне. Я був на 6-му, здається, поверсі, звідти така картина відкривається, що просто не знаю, як взагалі на це реагувати. Всі ефекти на моніторах, на екранах, два великих екрани, 10 тисяч людей як мінімум. Шкода от тільки одне, це от БО2, БО3, точніше, фінал. І сітка загалом. От як так? От як ти прокоментуєш сітку і чому ти думаєш, що так? Ну, я не знаю, я не приймав рішення про формат там гранд-фіналу і так далі. Ну, наскільки я знаю, проблема в тому, що треба сьогодні вже арену здати під переобладнання. То, що, якщо я не помиляюсь, то вівторок тут вже грає в хокеї Динамо Мінське, і треба чи в 8 годині її сьогодні здати, чи щось таке. Ну, тобто, часом дуже сильно були обмежені організатори, їм треба було ставити або старт матчів там на якусь там 8 годину ранку, що теж робити неправильно, або робити 2 best-of-3 фінали. Якби вони зробили best-of-5 і потім best-of-5, не дай Бог, би затягнулося на 5 карт з якимись епічними суперкамбеками, а потім ще best-of-5 в КСі, це взагалі щось нереальне може бути. І, ну, турнір міг би не закінчитися вчасно, і були б проблеми, того вирішили вони поставити отак. Да, епічності явно не хватало, епічності. Ну, вона була, але її було дуже мало. Просто ми тільки от сіли, як сів їсти, і відразу щось закінчилось. Але от перемога Альянс на турнірі – це от історія попелюшки, напевно. Хлопці не могли доїхати дуже довго до Мінськ-арени. Все ж таки приїхали і просто всіх рознесли. Як це розуміти, з чим це пов'язано, що це взагалі таке? Знаєш, в мене була історія, день до того, як ми сюди приїхали, тобто день, як ми тільки сюди приїхали, у нас до того були кваліфікації на мажор, і в день після кваліфікації я трошки втомився, назвемо це так. І наступний день ми летіли сюди, і ми прилетіли, і я тут десь в годині в 7 вечора, вже все, кажись, було ок. Альянс чекали свій рейс десь там в Відні, і я просто приліг собі поспати. Я просинаюся десь в першій ночі, я заходжу в Твіттер, а там дурдом. Там Альянс не їдуть, Power Rangers замість них. Я думаю, боже, що за фігня? Я давай спамити всі конференції, які в мене є. Я говорю, ребят, що робиться? Які Power Rangers? Чого Альянс вигнали з турніру? Чого Альянс не... Ну, тобто, що це за дурдом? І, ну, добре, що в сумі все вийшло так, як вийшло. Добре, що Андрюха Екстримчик переробив розклад так, що Альянси встигали. І це було на руку Альянсам, тому що якби їм не переробили розклад, вони б перший матч турніру грали проти LGD, другий проти ЄГ. А так як вони запізнювалися, то їм трошки переробили розклад, і вийшло так, що Альянси в групі грали проти LGD, яким вже нічого не треба, і потім проти ЄГ, яким вже нічого не треба. І вийшли з групи, ну а далі плей-офф, Альянс, ну, нова ера. Ну, взагалі патч Ice Frog зробив чисто під Альянс, і Альянс, звісно, ну, красавчики, просто красавчики. 2 лани підряд виграли, і на мажорі, я думаю, вони, ну, серйозною такою силою. Дадуть жару, так. А повертаючись до наших команд, от чого тобі коштувало реально намашнити? Ти ж ночами сидів, напевно, я бачив ці от фотки, просто під 6 клавіатур, 10 моніторів, оці інвайт навіть. Що тобі він коштував взагалі? Ні, на повному серйозі дуже багато людей думають, що те, що я написав в Твіттері, що намашнив слот Навіш, це правда. Люди добрі, я на StarLadder не працюю вже півроку, я тільки коментую матчі StarLadder. Я не маю ніякого відношення до організації, тобто я не можу, навіть якби сильно хотів намашнити слот комусь, то я намашнив би Сашки Хвосту, ми з ним хоч пиво п'ємо. Але не Сашки Хвосту, який мене чесно просив, щоб я йому намашнив слот. Не Наві, я слот намашнити не міг. Їм слот дали
по турніру, так як вони вийшли в другий груповий етап. А в другому груповому етапі було 4 команди, які не пройшли на фінали. Це Secret, OG, Liquid і Na'Vi. Із цих 4 команд одна відмовилася грати. Це були OG, вони відмовилися грати ці стиковочні матчі. Всі 3 інші хотіли грати, Єхоум не приїхали, і було 3 слота, і 3 команди, які хочуть поїхати. Welcome Secret, welcome Liquid, welcome Na'Vi. Все просто. Да, Secret, Liquid хоч з групи виходили, ну Na'Vi, not this time. Так, от ти зачепив таку тему StarLadder і Рухаба, а от якось всі звикли, що от ви і вся ваша компанія StarLadder, а тут хоп і Рухаб. От з чим пов'язана ця зміна? Чому це Рухаб це організація, чи це просто от ваш лейбл якийсь? Як це взагалі? Чому ви пішли і що таке Рухаб? Рухаб – це студія. Що завжди, я 5 чудових років попрацював на StarLadder, і дуже багато людей зі мною попрацювали. Що мене трошечки в StarLadder, і єдине, що мене в принципі в StarLadder не влаштовувало, це те, що мене завжди зв'язували з організацією турнірів і зі всім. Я в першу чергу коментатор, і я завжди хотів, щоб моя робота була саме коментувати матчі і так далі. І це хотіли дуже багато ще людей, з якими я працюю. Ми хотіли просто коментувати і робити це на дуже високому рівні. А в Dota 2 зараз дуже серйозна політична така ситуація, що є StarLadder, є там ESL, є там DreamHack і так далі. Вони всі друг з другом б'ються, деруться і так далі. І проблема в тому, що якщо ти працюєш на StarLadder, ти фізично не можеш коментувати ESL, ти не можеш коментувати DreamHack, ти не можеш коментувати MLG, тому що там у StarLadder є свої зав'язки. І виходить, що студія StarLadder TV, вона дуже обмежена. І це дуже обмежувало наші можливості. Ми з цим пожили півроку, ми зрозуміли між собою, коментатори, що ми так просто-напросто не можемо. Що наша задача основна, наша ціль основна – це коментувати абсолютно всі турніри і максимально класно всі турніри показати для народу, для публіки і так далі. Тому ми вирішили створити свою студію, і з вересня місяця, фактично, з 1 вересня, можна точно сказати, минулого року, студія Dota 2 Рухаб запрацювала. І як повноцінна студія, окрема, коли люди працюють виключно на цю студію, у нас вже досить багато людей є в штаті, ми продовжуємо розширюватися, і скоро буде ще все краще. Скоро у нас буде нова студія, конкретно студія, то що зараз... Студія в студії? Да, нарешті студія буде в студії, тому що ми зараз на колишній студії Ревіва, там дуже мало місця. Надіюсь, що скоро ми переїдемо, плани є, і ждіть анонсів. Я думаю, дуже-дуже скоро ми вже зможемо вам показати наше нове місце, наші нові, скажімо так. Ладно, я не буду нічого палити, хай люди почекають трошечки. Окей, тоді щасти вашій студії. А якщо повернемось до івента, от більшість наших команд, от крім Вегі, повилітали ще на стадії груповому. От якось хотів би себе почути твої коменти на рахунок, чому так, як ти думаєш, що бракувало кожній з наших команд і Везі, яка вилетіла вже на стадії плей-офф. От чому так вони зіграли? От по кожній з команд, наприклад, от Team Spirit, от що з ними сталося? У Team Spirit все просто. Team Spirit мало би показувати набагато кращий результат. Team Spirit грали кваліфікації. До них всі були готові, тому що грали, на них всі дивилися. Ті самі Secret ніде не грали, ті самі там Альянс мало де грали, а Secret грають, виходять в кваліфікації, всі знають, що робиться. Вони один день після кваліфікації вони займаються візами в Китай, тому що вони їдуть на МДЛ. І зразу на наступний день прилітають в Білорусь, в них не було часу, вони без підготовки, без нічого, вони грали тим самим, чим грали на кваліфікаціях. Всі до них абсолютно були готові, плюс для багатьох з них перший лан серйозний, і трошки не перегоріли. Нормальний результат, Габлак все правильно сказав, що ми цей лан сприймаємо як тренування, все нормально. Na'Vi 2-3 вони кінчили, але остання гра була не особо важлива, тобто, по суті, вилетіли вони вже при рахунку 1-3. Погано все було в Na'Vi, шансів вийти з групи в них фактично не було. Дуже слабка гра зараз в Na'Vi. Я не хочу сильно багато говорити, але мені кажеться, що от інтерв'ю, якщо подивитися інтерв'ю з гравцями Na'Vi, які вони нікому не дають тільки своєму сайту, все в них шикарно, капітан в них чудесний, супорти в них грають просто на next level, в міді просто без шансів для всіх, в офлейнері найкращий чувак в світі, який нікого не флеймить, во всьому винуваті коментатори, напевно, так воно і є. Я ж нічого не розумію, я ж тупий коментатор, як вони самі називають. Да. Того про Na'Vi багато не скажеш, все і так понятно. Погано, треба ще дуже багато часу їм.
Далі, хто у нас там був ще? Virtus.pro. Virtus.pro, я вважаю, що не вийшли в плей-офф по абсолютно дебільній случайно. Ну, це просто це нонсенс. Я не знаю, як можна програти таку гру. Я просто не розумію. Ми похоронили Вегу на 25-й минуті. Я не знаю, як можна було це програти. Ну, Virtus.pro, вони спочатку програли гру з Secret'ами, яку програти не можна було. А потім програли гру Вегі, яку не то, що програти не можна, там якщо 3 чоловіка встало, вони все одно її повинні були виграти. Ну, вони її проіграли. Тобто, якби вони вийшли з групи, я дуже хотів, щоб ВП вийшли з групи. Ми всі хотіли, щоб ВП вийшли з групи. То, що ФНГ вдома, в Мінську, перед ареною, це було б епічно. Ну, ФНГ не вийшов на публіку, на жаль, ФНГ. Ну, це прикро для ФНГ в першу чергу. Артемка після цього навіть не появлявся. Тут, ну, трошки, певно, перенервував. Ну, і понятно, що настрій не найкращий. Ну, Virtus.pro, от, ну, не пішло. Я вже не один раз говорив, що на даний момент це саме сильна команда взагалі у нас в регіоні, так що все окей. Програли, трошки пособачиться друг з другом, поймуть, що треба щось ще придумати, крім банши, а якось там пойде, і все буде в них окей. І Вега у нас. Вега, опять-таки, тяжка група. В першій грі вони міняють капітана. Сідає Андрюша Мах на пік. 22 минути, відлітають від Вінкс. Андрюша Мах встає з піка. Що тут не так? Сідає обратно Сьома. Свої ігри грали. 2-2. Хорошо, що 2-2. Дошли до Virtus.pro. Потім опять супер цей чудо-матч проти Virtus.pro, який, я ще раз повторюсь, мали виграти Virtus.pro. І для мене в голові вони його виграли. Я до сих пор не можу переключитися, що вони його програли. А ну в плей-оффі проти ЄГ Вега, ну, шансів в принципі не було ніяких. Я думав, що буде те ж саме, як на ESL One Нью-Йорку, коли в четвертьфіналі Вега проти ЄГ. Вега вбиває ЄГ, стає чемпіонами, воу-воу-воу. Ну тут ЄГ просто вийшли і розтоптали Вегу. Ну, в принципі, да, у Веги найкращий результат на цьому турнірі. Ну, в общем, вообще виступлення СНГ команд тут можна назвати явно провальним. Ну так, да, повилітали всі більшості в групі, тільки одна Вега, і так перший матч в плей-оффі і теж вилетіли. От стосовно продакшну, всі хвалять продакшн, хвалять сцену, хвалять взагалі івент, організацію, хештеги Мінськ, мейджор в Твіттері просто піднімаються до топів. І от ти хворів 2 дні і не міг бути тут, ти дивився трансляцію, наскільки я розумію. От наскільки була якісною трансляція? Чи дійсно вона відповідає рівню мейджора і чи відповідає рівню мейджора все те, що відбувалось тут? Я скажу по-іншому, трансляція і те, що я бачив тут, рівень мейджора не відповідає цьому. Тому що те, що було у Франкфурті, я сподіваюся, там ESL особо там не будуть дивитися, ну це було, ну це навіть стидно зрівнювати, тому що у Франкфурті не було ні людей, у Франкфурті не було ні якоїсь епічності, у Франкфурті і веню було не настільки круте, і робота камераменів була не настільки крута, і сцена була взагалі якась, ну, проста. І місця коментаторів, і якось, ну, все було якось, ну, сухо. От сухо, от нацепись було зроблено так. І то, що тільки під час останнього дня мейджора хоч трошечки додали з публіки, ну це не то. А коли тут ти приходиш в 10 ранку, в п'ятницю, а тут дурдом, коли в 7:30 ранку стоїть 5 тисяч людей в черзі, от тут треба проводити мейджор. Який Франкфурт, яка Манілі, в Манілі буде то саме. Ну от я думаю, що після 6-го інтернешнала, який після 6-го, я думаю, що вже Valve розуміють, що якщо мейджор треба проводити в Китаї і треба проводити його в Європі 100%, а третій є плаваючим, то якщо він в першому сезоні в Азії, то в другому сезоні він точно має бути, ну, в СНД, але зрозуміло, що в Україні навряд чи ситуація, якщо не поправиться, то дуже мало вірогідно. В Росії теж навряд чи, тому що ситуація поки не поправиться дуже маловірогідно, і до того ж там дуже тяжко з візами все. Ну, Мінськ, по-моєму, ідеально, просто ідеально, і Мінськ себе зарекомендував так, що вау. І я думаю, що в наступному сезоні після 6-го інтернешнл мейджор тут побачимо. Ну, ти знаєш, я бачу, що вони, на мою думку, керуються, знаєш, коли ставлять локації мейджорів, як от FIFA чи UEFA. Тобто, давайте принесемо турнір туди, де тут треба розвивати. Не там, де вона вже має дуже багато публіки, а тобто давайте там на Філіппіни, десь в Азію, десь глибше туди. Там публіки ого. Ні, так, але турнірів там все ж таки не так багато було от, великих. І тобто, давайте от розвиток на цей момент, на 3 місяці перенесемо туди, потім туди, потім туди. Ну і напевно вже були всюди і будуть вже тоді в СНД, ну надіємось. І от стосовно Твіча, якщо повернутися, ти дивишся трансляцію, кажеш, що все убер круто.
все убер круто тут, а на твічі якось все не убер круто, якщо от дивитись на сегмент доти. І дуже багато зараз говорилось про те, що набирає популярність на твічі. Тобто шоу чи реально те, що Ти там... мене зараз про Каріну будеш питатися? Ні, Я зараз мозок зламаю. Не тільки. От взагалі є просто багато стрімерів, які от беруть своїм от реально от красою, яка от затьмарює весь дисплей, реально скілом, який Великими очима, да? великими очима, так, скіл, який взагалі китайцям не уступає. Тобто, от це тенденція, це воно от підніметься і впаде, чи от ми йдемо до того, що реально про скіл на твічі буде не потрібен, а давайте нам шоу і донат. Ну, я боюсь до того, що все дійде до того, що треба буде шоу і донат. І про скіл це буде нецікаво. Да, це можна поєднувати, як це робив, наприклад, Матумбамен колись, коли він передівався і влаштовував мастурбавумен шоу. Да, і це було просто чудово. І це було дуже круто, коли скіловий чувак міг робити таке шоу. Але коли я заходжу і просто дивлюсь на цей весь, вибачте, біологічний мусор, який там в топі, мені деколи хочеться плакати. Я нічого проти них не маю. Вони шарять. Це оця Каріна, я знаю, що Каріна сама по собі, ти знаєш, це як в політиці. Людина сама по собі, тобто Каріна сама по собі, вона не могла просто так вибитися. Якщо ви дуже добре слідкуєте, ви могли б замітити, як називаються боти на її каналі, що з цими ботами робиться і так далі. Тобто там є дуже відомі хлопці, які ботоводи ВКонтакта, Фейсбука, Твіттера і так далі, вони її розкрутили, вони нагнали хайпа, і вона молодець, вони молодці. Тобто вони свою роботу роблять чудово, так же, як чудово свою роботу роблять ще кілька там людей, стрімерів і так далі. Я знов-таки не маю там якихось там претензій до людей, типу там Альтаоди, ще хтось, тому що, пацани добре роблять свою роботу, але мені здається, що з такими темпами скоро, така фішка, як просто стрім про ігрока, вона просто вимре. Якщо він не буде посеред ефіру, не знаю, веб-камеру направляти собі там на пісюна чи ще щось там робити, то ніхто цього дивитися не буде. І це прикро. Ми скотимося до простого телевізора, який вже ніхто не дивиться. І все. Значить, скоро ніхто і твіч не буде дивитися, якщо ми скотимося туди. Біда? Це ж просто бізнес. Люди роблять це все заради того, щоб у них було більше глядачів, значить, і шер від твіча був більший і так далі. Чи це не настільки прибутково? От я не можу сказати, тому що в мене немає стільки глядачів, стільки в Каріни, наприклад. От є якісь... В мене немає деяких даних візуальних для цього, напевно. І, гаразд, не буду про це говорити. От ще таке питання хотів задати. Минулі старладери, які були в Києві, от якось в плані тому, що вони були компактні, всіх гравців, менеджерів, всіх можна було спіймати прямо посеред арени, будь-хто ходив в селфі, фотки, інстаграмчик, будь-що. Тут зараз, чи це може бути проблемою великих арен, де є Twitch Lounge, де тусуються всі гравці, аналітики і так далі. Є там готель, де тусуються всі гравці і так далі. Тобто є прес-рум, де сидить абсолютно вся преса. І ми зіштовхнулися з тим, що реально наші хлопці, як нам сказали, якщо вони програють, у них така маленька дезмораль, і вони можуть не дати інтерв'ю. А деякі організації просто не дають інтерв'ю, тому що, або просто тому, що вони свої канали розвивають, тобто вони хочуть нагнати контенту собі. І незалежна преса, якої там є чимало, в принципі, вони просто, я четвертий день дивлюсь, вони не мають що робити. І це проблема арени і доступу, чи це проблема чия? Нема культури медіа, де менеджер сам може підійти, дати гравців на інтерв'ю, беріть, спілкуйтеся. Чи як це все організувати краще? Я не знаю, твої коменти. Ти знаєш, Юр, навіть якщо взяти, команди взяти, Вега, Наві, ти візьмеш оці дві команди, наприклад, візьмеш, не знаю, Virtus.pro, візьмеш, можна, мені треба просто тепле попивати. Якщо ти їх візьмеш, запихнеш всіх в кімнату 5х5 і посадиш купу преси, те все рівно нічого не вийде. Ти сказав таку фразу, що вони розкручують свої канали, наганяють туди контенту для того, щоб це було крутіше і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Це повний дебілізм. Люди взагалі не розуміють, як працює медіасистема. Абсолютно. На секундочку тебе переб'ю, тому що коли організація бере інтерв'ю своїх же гравців, вона буде робити зручні інтерв'ю.
Так? Я розказую чудове інтерв'ю. Я зараз дам відсилочку на нього з Дитя Ра, яка провела, я вже другий раз на нього відселяюсь, яка провела своя ж організація. Ми граємо чудово, капітан у нас отличний, коментатори, аналітики, ідіоти. Все супер. У Наві все супер. Чудово, що проігруємо? Все супер. Ну, тобто, я не розумію логіки організацій, які не дають інтерв'ю. Ви же, просто, в мене таке питання, а якщо вся оця вільна преса, якої тут багато, разом з Dota 2 Рухабом, тому що Dota 2 Рухаб в такій самій ситуації. Хоча, казалось би, у нас є доступ скрізь, і ми можемо зробити багато чого. Ні, в нас теж проблеми, нам теж не дають інтерв'ю багато людей і так далі. Да, ми деколи погрозами, справжніми такими сильними погрозами вибиваємо ці інтерв'ю, але нам не дають теж деколи інтерв'ю. Якщо всі ці організації почнуть писати, що НАТО-свінсери не дають інтерв'ю, то що їм плювати на людей, тоді, я думаю, це до когось допре. Просто цю ідею треба доводити якось до публіки, що НАТО-свінсери розкручує свої канали, чи Вега-Сквадрон, я не говорю тільки НАТО-свінсери, багато хто, НАТО-свінсери, Вега-Сквадрон, Virtus.pro, ці всі організації, що вони розкручують свої канали, тим самим вони вбивають свою медійність взагалі. Ну, представте собі, якби у Каріма Бензема чи у Крістіану Роналду всі інтерв'ю брала тільки ведуча з Реал Мадрид ТВ. Все. Що це було би? Та кому би нафіг потрібно був цей Крістіану Роналду, тому що Реал Мадрид ТВ тягне в 4 хатах, де-то там на окраїні Мадрида. Все. Так же і тут, в тому то і проблема. Треба розуміти правохват. Я не розумію менеджерів, в них же є піар-менеджери. В них же є все це. Невже вони думають, що якщо вони... А вони ще геніально почали робити, Юр. Вони почали свапатись. Вони договорилися, я дам інтерв'ю, от Денді дасть інтерв'ю Вегі, а Соло дасть інтерв'ю Наві. Контент. Ідіоти. Та я, з цим, чи там з артстайлом, я не знаю. От на цьому вони всі погорять. Яка нормальна організація буржуйська, яка нормальна організація до такого могла додуматися? Ніяка. Тому що там розумні люди сидять. А в нас, мені кажеться, що от просто всі організації, які я назвав, до Spirit претензій немає, нова організація, зразу уїхали. І інтерв'ю Флай давав всім, молодець, і Габлак давав, красавчики. До Spirit ніяких претензій. Virtus.pro, Na'Vi, Secret, Empire були б то саме. Всіх просто поставити по коліна в Дніпро при мінус 16 і розстріляти, тому що це ужас. Так відноситись до своїх фанатів не можна. Згорів. Ну і я думаю, ми вже достатньо поговорили. Я вже просто не знаю, у мене теми вичерпані. Якісь привіти, побажання комусь, все, що хочеш сказати. Привіт всім, хто нас дивиться. Не матюкається сильно в чатах. Дивіться далі доту. Привіт всім, хто дивиться Play.ua. Я Play.ua теж дивлюся, вон дружина знає. За сніданком завжди. Play-ньюси і не тільки. Так далі. Дивіться далі Play.ua, підписуйтесь на канал, дивіться далі доту, підписуйтесь на мій твіттер. І... Побачимось. Це був Віталій Волочай, мене звуть Юра Лупол. Па-па, підписуйтесь на наш YouTube, скоро цей відос буде там. І всі наші соцмережі. Па-па-па-па. Пока.